Єгипет і Туреччина – топові напрямки, які сьогодні обирають закарпатці для відпочинку. Адже до них потрапити після пандемії найлегше. Ужгородці відпочивати збираються. Але більше полюють не за морем, а за гірськими пейзажами. Думаємо в Грузію, зацікавила Грузія, краєвиди. Сакартвело, вона прекрасна і хочеться перевірити. Наша країна є чудовою для відпочинку, мені здається. Даже тут, на Закарпатті, тут шикарно, гори. Куча закладів, де можна провести чудовий час. Останній раз, що був на Говерлі, але, ну, чесно кажучи, це не моє. Да, вилізти – це красиво, цей момент, коли вилізаєш, все перед очима. Думаю, не будемо, бо ми на роботі. Ми на роботі, так, ціле літо. Хіба на кар'єру в Ужгороді підемо. Вартість туристичної путівки та умови виїзду – те, на що перш за все звертають увагу туристи. Зараз уже до багатьох країн світу можна виїжджати без ковідного паспорту, а в деякі – і без ПЛР-тесту. Наприклад, до Чорногорії, Туреччини, Албанії та Домінікан. В Єгипет тест потрібен, але він може бути і швидким. Перш за все, це Туреччина і Єгипет. Це напрямки, які користуються найбільшим попитом із-за all-inclusive і вартості, відповідно, на людину. Далі це, звісно, Чорногорія, яка відмінила тести по прильоту. Болгарія, яка у червні місяці тримала ще досить таки низькі ціни. Ну і, звісно, якщо ми говоримо про літній відпочинок, то зараз Хорватія власним доїздом набирає обертів. Після пандемії закарпатці не проти і так званих міських сіті-турів. Відкривати для себе пам'ятки архітектури, музеї, цікаві історичні місця знову стало можливим. Тож люди не втрачають такої можливості. Однак гірські пейзажі та мальовнича природа Карпат поза конкуренцією. Закарпатці запевняють, рідні гори важко на щось проміняти.